Ми знаходимося в одному з дворів по вулиці Заводській. Мешканці цих будинків вже отримали повідомлення, що 1 грудня в їхніх помешканнях може не бути електроенергії. Дво- та триповерхові будинки збудовані у післявоєнні роки. Тут мешкають і колишні працівники порту, і ті, хто працює в порту сьогодні. Ну, вони були як-то і раніше такі. Ну, а так, вони були і раніше такі, але ось знову отримали. Ну, обленерго не хоче брати, а ці не можуть передати. Так нас все задовольняє. А як там вони розберуться між собою? Сусіди ходили і все. Їм сказали, що поки зрушень немає. Проблему електропостачання цих житлових будинків на засіданні чергової сесії озвучив депутат міської ради Сергій Карцев. Ставив задачу довести до міської ради, на яку розраховують люди, довести до вас, як до міського голови, всю серйозність і небезпечність ситуації. Я вчора прийняв участь у нараді за участі всіх зацікавлених сторін. Результатом наради не було знайдено компромісу. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Степанець мав врегулювати це питання. Він зараз у відрядженні. Телефоном розповів, що ці будинки досі живляться від портових підстанцій. Ситуація дійсно затягнулася і... Ситуація сильно затягнулася. І там було багато, скажімо, гри в пінг-понг. Хтось закидає вудку у бік адміністрації морських портів. Це ваша мережа там, дайте нам документи. Вони нам пишуть, що у них документів немає, нічиї там мережі. Але ж не буде нічим, хтось зробив ці мережі. Компроміс для цього житлового масиву було знайдено. Електроенергія там буде, говорить Юрій Степанець. Адміністрації морських портів необхідно оформити ці трансформаторні підстанції. Адміністрації морських портів необхідно оформити ці трансформаторні підстанції. Вони перебувають в єдиному цілісному комплексі. Тобто потрібно виділити ці трансформатори в окремі адреси, оформити під них землю, щоб це були окремі об'єкти. Так, що робить мерія? Мерія зі свого боку намагається прискорити процес оформлення земельних ділянок під цими трансформаторними підстанціями і присвоїти їм окремі адреси. Паралельно ми повинні прийняти безхозні мережі на баланс. Прес-секретар адміністрації Миколаївського морського порту Анастасія Раленко повідомила, що 1 грудня електроенергія в будинках, що на вулиці Заводській, буде. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.